Зранку військова обладміністрація Одещини повідомляла про вибух у регіоні. Також повітряні сили попереджали про ракетну небезпеку на Київському та Чернігівському напрямках. Міська влада Чернігова повідомила про наявність постраждалих внаслідок удару по об'єкту соціальної інфраструктури. Протягом доби окупанти обстрілювали з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Данія виділила майже 300 мільйонів євро на допомогу Україні. Уряд країни ухвалив рішення виділити кошти на інвестиції в українську оборонну промисловість. Повідомляється також про виділення коштів на створення значного морського потенціалу безпілотників і виробництво ракетних компонентів. Канада виділить на військову допомогу Україні майже 1,5 мільярда доларів. За даними ЗМІ, у бюджеті держави передбачили на наступні 5 років надати Україні летального та нелетального озброєння на 1,6 мільярдів канадських доларів. Загалом канадський уряд планує збільшити військові витрати до 1,76% ВВП до 2030 року. Про це повідомило канадське медіа SP24 з посиланням на проєкт федерального бюджету на наступний фінансовий рік, який починається 1 квітня. Країни G7 обговорюють кілька варіантів передачі Україні заморожених активів РФ. Про це заявила міністр фінансів США Джанет Єлен. Посадовиця зазначила, що західні чиновники оцінюють ризики, пов'язані з будь-яким таким кроком, включаючи російські загрози відплати, але висловила впевненість, що їхній вплив можна пом'якшити. І однією з найбільш перспективних пропозицій чиновники вважають передачу країнами G7 відсотків від доходів заморожених російських активів Україні для використання їх як застав за кредитами або облігаціями, випущеними для допомоги Україні. На Харківщині запровадили додаткові обмеження електропостачання. Про це повідомили в Харківобленерго. Зазначається, що в області, окрім погодинних відключень, введено додаткові обмеження електропостачання для усунення наслідків аварійної ситуації. Ухвалений в цілому закон про мобілізацію опубліковано на офіційному парламентському виданні «Голос України». Напередодні президент України Володимир Зеленський підписав документ. Закон набуде чинності через 1 місяць. Потім буде 60 діб, щоб уточнити свої дані в ТЦК, ЦНАП або в електронному кабінеті.